Вільям Бернс його звати. Що він знає про наступ з РФ? Що йому відомо, коли закінчиться війна в Україні? А що буде після липня-серпня? Що буде з допомогою далі? Чи провалить завдання Герасимов? Ай-яй-яй, а як же так? Росія же могуча і щаслива. Москва спить чи вже прокинулася? Чого боїться Москва? Бояться, що мізки лопнуть чи що? Всім доброго дня, я Людмила Хмутовська, пишу програму для каналу «Мій світ», буду відповідати на запитання Оксани, ваші запитання, так що залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, працюємо. Привіт, рада вас бачити. Сьогодні, як завжди, ми будемо розсекречувати усі секрети, дякуючи вам і вашому зв'язку з інформаційним простором. І, власне, головна тема секретів – це поїздка директора ЦРУ до Києва. Він зустрівся із Зеленським. Про це нам розказав Вашингтон Пост. І деякі офіційні дані ми вже отримали, про що мова йшла. Ну, кажуть, що він привіз інформацію про плани Путіна, і я би хотіла, щоб ми безпосередньо його считали. Вільям Бернс його звати. Що він знає про наступ з РФ? Ну, тут однозначно про плани Путіна, що він знає, що він привіз. Привіз наступ, дату наступу. І там головна тема, що прийняти гостей так, як подобає, і там конкретно закрити цю тему назавжди. Давайте подивимося ймовірні варіанти цієї дати, коли нам чекати цього наступу. Ми з вами вже сканували простір, і ми бачили, що це буде лютий, але ми не сканували розвідку ЦРУ, так, і що вони знають. Бо ми сканували росіян і їхні плани. А зараз дізнаємося, про що знає Америка. Та все знає, там десь... Дуже високо є людина, яка є частиною цих розробок. Ну, нам дають імператора, взагалі не здивуюся, якщо та людина одна із управляючих країною. Лютий-березень у нас максимально активні, не бачу зміни дати. Але, як по мені, це, якщо буде лютий, то це саме кінець. До речі, давайте ще відразу поскануємо цього чоловіка на тему закінчення війни. Що йому відомо, коли закінчиться війна в Україні? Цю інформацію теж я говорила. Що відомо? Відомо, що буде якась наступ на декількох, напрямах, і одне із напрямок, ну, мені показують, чому зв'язано з водою. Може, навіть через якусь річку, хоча, як я чула, то наші експерти говорять, що через річку це дуже важко, але там якась там історія, що може саме з водою, там... Зберігає, буде якесь скупчення і якийсь масивний удар. Саме масивний. Головна тема – нежданий, масивний, активний. Оце таке йому відомо. Буде ще йде підготовка, але все вже туди направлено. Чи знає директор ЦРУ про те, коли закінчиться війна в Україні? Ну, по їхніх сподіваннях, це все-таки літо-осінь, в їх картинці світу, це літо-осінь. Цього року? Цього року. Тому що це вже все приближається, і якщо перевести на тему цифр, це 4-6 місяців їхніми очами на сьогодні можна цю катавасію вже звернути. До речі, під час розмови у них виникло питання про допомогу Заходу, і я зараз процитую, відповідно до цієї цитати, в мене буде запитання. Після зустрічі з Бернсом минулого тижня у Зеленського та його помічників склалося враження, що підтримка Києва з боку адміністрації Байдена залишається сильною, і 45 мільярдів доларів екстреного фінансування для України, ухвалених Конгресом у грудні, вистачить щонайменше до липня або серпня, пише видання. Також, за даними джерел, зараз Київ менш упевнений у перспективі ухвалення Конгресом ще одного багатомільярдного проекту пакету додаткової допомоги, як це було минулої весни. А що буде після липня-серпня? Що буде з допомогою далі?
Чи буде допомога далі? Буде. Там ціла стратегія допомоги. Це тут, знаєш, за цією допомогою стоїть якась хитрість, закрита інформація, щоб конкретно активувати саме, я так розумію, ворога, якимось чином, щоб зрозуміли, що там що не буде. Тут спутана інформація, її спеціально дають як путану. Неправда, там з допомогою буде. Воно буде. Це таке, знаєш, як тоді зброєю. Казали, не будуть, давайте її давали, давали. Це знову якісь політичні ігри. Там з допомогою якраз це буде ок. Зараз я процитую генсека НАТО. Нова військова допомога дозволить Україні розпочати наступ. Сотні нових бойових машин, піхоти, бронетехніки та бойових танків тепер надаються Україні. Це матиме величезне значення для країни. Ця підтримка не лише дозволить українцям захиститися від нових наступів Росії, а й дозволить їм розпочати власні наступальні дії, щоб відвоювати власну територію. І в мене таке питання: що буде краще, якщо ми почнемо наш наступ першими? Можливо, так? Ну, дивися, якби все-таки Україна вспіла і пішла перша в наступ, на нашому боці був би час, і це було б максимально швидко, максимально спутало б дії ворога. Щось мені підказує, що притик, конкретно притик. Якщо ми навіть підемо, якщо зберуться, бо зараз там є затримка, щоб Україна не пішла, то ми підемо буквально на день, два, три перед Росією. Все-таки є оця ще, знаєш, хвилинка до, яку ми з простору видьоргуємо і беремо. Принаймні зараз йде підготовка на парах. Так, хтось там є, ну, не дуже хороше слово тут хочеться сказати, хто це все затримує. Так що тут є там вороги, але Україна все рівно йде вперед. Є там дуже велике просування. Водночас Сполучені Штати Америки радять нам зачекати з контрнаступом. І в мене теж запитання до вас і до простору. Наскільки це взагалі добра ідея і добра порада зачекати? Звичайно, що ми розуміємо, що це стосується техніки, яка до нас ще не прийшла, і наші військові ще вчаться, немає завершення цих навчальних процесів. Це головна причина, так, але можливо ще є якась причина, це теж можемо просканувати. Наскільки це добра порада і чи є ще якась причина? Це знову нам дають цей прекрасний місяць, путають інформацію. В просторі путають інформацію. Це ніхто там нікому не каже, зачекайте. Це путання інформації для ворога. Це неправда. На каналі «Містична історія» є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду! Цитую, російські війська ведуть наступальні дії на Запорізькому, Бахмутському та Авдіївському напрямках, нарощують інтенсивність застосування авіації, Генштаб, ЗСУ. За нашу інформацією, штурм російських військ на Запорізькому напрямі безуспішний. Усі атаки відбиті. І усе, як ви спрогнозували минулого разу у нашій програмі про Запоріжжя, про те, що всі атаки будуть відбиті, і ви не бачите великої небезпеки по Запоріжжю. Можемо подивитися знову, бо вони не зупиняться на цьому, вони далі будуть пробувати і пробувати. Чи така сама перспективна ситуація для Запоріжжя і Запорізької області? Дивіться, там зараз буде гаряче, знову ж підуть, знову ж буде максимальна активність, але не буде просування, не буде. Буде велика кількість смертей. І просування не буде, тому що нам говорять, чекайте звідти хороші новини. Ну, коли ми отримуємо хороші новини. Так що там не буде просування. Знову прочитаємо, що всі лежать на купі, кучу забили російських вояків, і на цьому все закінчиться. Так, вони там стріляють, там не скажеш добре про людей, які там залишилися, тому що їм надзвичайно важко, але немає там перемог на тому місці. Путін доручив Герасимову окупувати Донбас до березня місяця. Чи провалить завдання Герасимов?
Я наскільки розумію, що вони десь повинні зробити якийсь невеликий прорив, але це буде на дуже короткий період часу і знову назад. Так що, якщо ми беремо загалом, так він провалить завдання. А давайте загалом поскануємо цього пана Герасимова. Що там, як у нього справи, які в нього плани, на коли вони спланували свій наступ? Ну, дивіться, вони вважають, що зараз вони мають дуже величезний шанс в зв'язку з тим, що в Україні немає озброєння, ну, їхня розвідка, і вони все-таки чекають, що вони там отримують перевагу і Донецьк отримують собі. Принаймні, туди вони підготували дуже велику кількість воїнів, дуже-дуже велику. Так що їхніми очами повинні виграти, їхніми очами. А по факту? А по факту я ж сказала, що у нас не буде, тому що вони десь зроблять прорив, потім їх назад заженуть на те саме місце, буде велика кількість мертвих, таких проривів, що вони десь там підуть, як зараз роздувають знову на Харків і так далі, цього не буде. Але буде там важко. Так, і зразу ще одне питання, власне, до цієї персони, що в нього в голові? Бо кажуть багато експертів, що вони одночасно можуть піти з різних напрямків. Чи один напрямок в нього в голові план, чи два, чи три? Можемо просканувати Північний фронт, Східний та Південний. Є там однозначно декілька напрямків, по всім даним, це три напрямки. Вони готуються, зараз змінюють один, є напрямок, який вони не розуміють, як зайти. Над ним працюють, але все-таки хочуть прорвати. Так що там у них три напрямки з Білорусію, поки зупинка якось буде, знаєш, як відбуватися. Воно не буде одночасно, воно як воно буде? Пішли вони, наприклад, на Донецьку, потім вони йдуть в іншому напрямку, а потім, якщо там все добре, то тоді буде рухатись напрямок Білорусі. Він іде як третій в списку. Ну, по швидкості. Не одночасно, це буде не одночасно. Воно може бути, знаєш, сьогодні, завтра, післязавтра, це так, але це не всіх напрямок, там 4 години, те, що робили вони на початку війни. Я не пам'ятаю, кого я читала. Це, здається, був інститут вивчення війни, і він прогнозував, що з Білорусі вони можуть піти в кінці 23-го року. Перевіримо, чи наскільки це реально. Я не думаю, що це буде в кінці, там дати немає, але це ближче. Це 2-3-4 місяці. Ну, нам дають трійку пентаклів, що вони над цим працюють, і трієчка в нас вилітає. 2-3-4 місяці. Все-таки це максимально гаряча точка, але треба розуміти, із того, що я бачу зараз, принаймні. Там є обережність зі сторони Білорусі, вона знову захиталась. Дані, дані, дані. Якщо пам'ятаєш, декілька неділь назад там казали, обов'язково будуть, зараз знову захитали, що а може не треба. Так що там питання риторичні, чи підуть вони туди, чи ні. До речі, знаєте, є ще така дуже цікава версія, чому вони захиталися. Тому що сама Росія зараз на даний момент вважає, що їй це невигідно. Бо оскільки якщо вони підуть з території Білорусі, то їм доведеться боротися не тільки проти України, а й проти частини білоруських солдат, які будуть проти війни і стануть проти росіян. Наскільки правильна ця концепція, яку я щойно озвучила? Чи так воно є? Тому завагалися самі, можливо, навіть росіяни. Ну, те, що конфлікт з воєнними там є, це однозначно, але там трошечки іще не тільки конфлікт з воєнними, там тема зброї стає на питання зброї, а можливо, нам прийдеться кудись щось там перекидати. Розумієш, там Білорусь зараз виступає як якийсь запас зброї, ну, щось подібне.
Ми цього дуже давно чекали, і зараз всі українці будуть неймовірно тішитися, тому що український ударний дрон, який на 1000 кілометрів може летіти, вже випробували у нашому небі. Процитую: на сьогоднішній день проект з розробки безпілотного літального апарату з дальністю ураження понад 1000 кілометрів та можливістю корисного навантаження до 75 кілограмів досяг такого етапу, коли про нього ми, на жаль, не можемо зараз говорити нічого. Речниця Укроборонпрому Наталія Сад. Москва спить чи вже прокинулася? Ми всі бачимо, що вони вже прокинулися. І усі бачили фото з Росії, на яких військові встановлювали ППО, власне, на дахи будинків у Москві, так? І в мене запитання, чого боїться Москва? Вона захищає себе, тому що вони знають добре, знаєш, тут дві кубки, вони чекають, є такі бандюцьке слово «отвєточки», так що вони чекають саме цього, що на них нападуть зненацька, вдарять по них, і там буде гвалт, ай-яй-яй, а як же так, Росія ж могуча і щаслива, та ще з їхніми запудреними мізками, так що бояться, що мізки лопнуть чи що. Отже, Кремль таки боїться, що у Москву почнуть прилітати сюрпризи, і це дуже добре, нехай бояться, і нехай сюрпризи прилітають. Але в мене є ще одна теорія, ми теж її зараз перевіримо, тому що хтось сказав, що ці заходи вони роблять не тільки для захисту, а тільки для залякування власних громадян, що вони охочіше йшли на війну, йшли на мобілізацію. Перевіримо, чи цей варіант є правдивий. Я не думаю, тут все-таки захист виступає на перше місце. Захисту особливо. Та те, що там Соловій і його команда, да, це використовують для того, щоб пропагувати, це є, але там все-таки тема захисту себе основна. І давайте зробимо розклад на наш український дрон, коли ми побачимо його в дії. Ну, просто чекаємо, да, тому що він діючий, чекають якогось слушного моменту, так що не здивуюсь, як пам'ятаєш, як було з мостом в тебе була, і тут нам знову говорять, що все готово, чекайте. Так що чекаємо. І, до речі, про міст, і про карти Таро, і про точну дату і час. Деколи дуже важко в даті і в часі зорієнтуватися, тому що Таро – це більше про історію, так, а не про час. Але у нас з пані Людмилою був дуже цікавий ефір, власне, про цей міст. І коли ви робили розклад, я цього не зауважила. Це зауважили мої глядачі, які написали коментарі, які я потім прочитала під Ютубом. Значить, коли вдарять по мосту, я вас запитала, і ви мені відповіли, у вас випало три карти, серед них вісьмірка і десятка. Так? Ну, ви там сказали, ось-ось незабаром, незабаром. Які масті, пам'ятаєте, були чи ні тоді в ефірі? Мені здається, там була сила вісьмірка, а десятка чи пентаклів, чи що, ну, щось швидко, да, і щось масовано. Ну, щось таке, саме посилання було так, в такому руслі. А в результаті, по факту і по часу, це відбулося 8-го, 10-го. Тобто нам Таро дали навіть відповідь конкретно по цифрах, коли це відбулося. Хоча пані Людмила каже, що це велика рідкість, і те, що наші глядачі такі уважні, це дуже добре, бо вони нам завжди підказують, завжди, і дають багато гарних ідей. Тому ми дякуємо вам за коментарі, пишіть свої запитання під цим відео обов'язково. Найцікавіші ми обираємо і задаємо у наступних ефірах. Українці зібрали 20 мільйонів доларів, щоб подивитися, як окупанти необачно курять біля Керченського мосту. Коли там вже закурять, так нормально, коли ми побачимо вау-ефект, результат. Ну, десь ось-ось закурять, тому що нам дають такі силові карти. Я так рахую, що чекають, тут конкретно чекають якусь дату. Чи можливо це навіть, знаєш, на шталт того, я не раз думала сама собі, що Керченський мост може бути розмінною монетою взагалі ракетним атакам. Десь там допічуть і, о чудо, Керченський мост наш. Так що все туди йде. До речі, футболки «Україна переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Інстаграмі. Одягай і надихай!